Добрий день. Мене звати Катерина, це моя донька Настя, їй 3 рочки. Війна нас застала вдома, в рідному місті. Спочатку ми не зрозуміли, що відбувається взагалі. Потім страх, потім усвідомлення, що почалася війна. Ми не знали, як себе вести, але розуміли, що як раніше вже не буде. Життя повністю кардинально змінилося. Ми переїхали за станом здоров'я дитини, бо вона захворіла в окупації, ми не могли там робити нормальні дослідження. Дитина майже могла згоріти, 20 днів горіла і не збивалася температура. Лабораторії не працювали, нічого не працювало, ми не могли нічого зробити. Приїхали до Запоріжжя, рік прожили під обстрілами. Це було саме найстрашніше, що ми пережили. Страшно, що кожного дня ми чули вибухи і розуміли, що помирають такі ж люди, як ми, помирають наші хлопці, які боронять нашу землю. На жаль, я не працювала і була у декреті на момент, коли почалася війна. Дитина дуже боялася всього і навіть досі боїться і буде боятися звуку грому і всяких гучних звуків. Зараз живемо у Львові. У Львові дуже за дороге житло, оренда. Тому так, ми потребуємо допомоги. Допомоги, щоб могли жити далі, винаймати житло і далі робити медичні дослідження дитини та підтримувати її. Допомога потрібна взагалі всім українцям, котрі в окупації, котрі на нашій підконтрольній території, котрі виїхали за границю, за кордон. Всі ми потребуємо допомоги, підтримки в будь-якому вигляді, як продуктові, так і гігієнічні, так і фінансові підтримки. За що ми дуже дякуємо кожному фонду, який допомагає, бо багато фондів лише пише, але допомоги від них не отримали. Знаю, що майбутнє України – це перемога, це процвітання, це сильні люди, бо наш народ незламний і наші діти ніколи не забудуть. І я розумію, що наші діти будуть ще сильніші, ніж наше покоління. Боюсь найбільш того, що після перемоги може все початися знову. І я не хочу цей жах пережити ще раз. Так, як і не бажаю нікому, ні з людей, ні з дітей, ні з наших хлопців, котрі нас боронять. Слава Україні! Переможемо разом!